Хочеш додому на Новий рік, плати дорожче. Пасажири стверджують, квитки зросли в ціні значно більше. Про це вони поскаржилися на офіційній сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбуці. Вікна відшукали одного із найобурніших користувачів. Пані Ірина стверджує, що квитки до її рідного Донецька подорожчали майже наполовину. Це за даними інтернету. Утім, аби пересвідчитися, жінка в присутності знімальної групи вікон поцікавилася у служби інформації, що на столичному вокзалі. Скільки саме коштуватиме повернутися їй додому 26 грудня і скільки на день пізніше. І ось що їй відповіли. Ну давайте 200. Самий дешевий 195 гривень. Уже 195. На 27-ї купе, да? Так, да, купе. Подешевле. Да. 301 гривна 58 гривень. Ми беремо самий дешевий білет в один день і самий дешевий білет в другий день. Різниця в стоїмості більше 100 гривень. На один і той же поїзд, на один і той же білет. За офіційними повідомленнями «Укрзалізниці», проїзд потягом напередодні новорічних свят справді має подорожчати, але не на сотні гривень, а максимум на 40. Звідки беруться підвищення цін і чи не вдвічі, відомство поки що не коментує.